Вітаю вас, маленькі телеглядачі. Привіт. Ми раді вітати вас на нашому телеканалі, і ми також впевнені, що ви готові приєднатися до нас, дізнаватися дуже багато цікавих речей. Так? Так. І мені в цьому допоможе моя соведуча Карина. Тож, давай поговоримо про таких тваринок, як вовків. А взагалі, що це за тварини? Це дикі собаки. А тобі ці собаки, ну, страшні? Як ти вважаєш? Їх варто боятися? Ні. А чому? Тому що вони милі. Тобто вовчики для тебе дуже такі милі тваринки, так? Да. І ти їх не боїшся взагалі? Да. А якщо ти зустрінеш вовчика, що ти будеш робити? Тікати, напевно? Ні. А що? Гладіть його. Ну, це, до речі, дуже такий цікавий варіант, оскільки коли тварина не в агресивному стані, ми можемо її погладити, і вона досить таки заспокоїться і не буде нас кусати. А взагалі, ти знаєш, як вовки вислідковують здобич? Ні. А хотілося б дізнатися? Да. Дуже таки цікаво, як наші вовчики вислідковують здобич, і про це нам розповість наш товариш Вовчик. Дивимося рубрику про нього. Привіт, привіт, малята! Ви вже, мабуть, знаєте, що вовки вистежують свою жертву по свіжих слідах. Але зайців вони ловлять дуже рідко. Бо зайці вміють добре ховатися та швидко бігати. Тож пам'ятаєте отой мультик? Ану, постривай. Де вовк весь час намагається упіймати зайця, але ж ніяк не може його наздогнати. Бо заєць виявляється спритніший та хитріший за вовка. А вовк упіймає облизня та й вигукує: ану, заєць! Постривай! Мені теж подобається цей мультик. І скажу вам по секрету, малята, що мені дуже симпатичний отой спритний заєць. І це ще один цікавий факт. Ну, пока, бувайте! Ну, ось такі цікаві от історії нам розповів наш вовчик, як вони вислідковують здобич. Тож не все так страшно, і боятися вовків нам взагалі не варто. Як ти вважаєш, ми ж не здобич для вовків? Да. Тобто людина, вона дуже таки, ну, я не вважаю, що вона дуже може поладнати з вовчиками. Тож, гаразд, з нашими вовчиками все зрозуміло. А як ти ставишся до таких спортивних ігор, як шахи? Що ти знаєш про це? Що ти знаєш про цю гру? Не помню. А ти вмієш грати, до речі, в шахи? Так. І як? Ти граєш добре? Да. І скільки раз вигравала? І в кого з ким ти граєш? Много з ким. Да, тобі подобається ця гра взагалі? Да. Дуже таки, до речі, шахи – це інтелектуальна гра, і вона дуже добре тренує пам'ять, логіку і увагу. Тож, ну, вчитися грати в шахмати вже можна навіть самого маличку. Як ти вважаєш, можна навчитися з маличку на цій грі? Да. Ну, тож, а взагалі, цікаво тобі було б дізнатися цікавих фактів про цей вид спорту? Да. Ну, я вважаю, що вам також буде цікаво подивитися, що це за шахи, і звідки вони з'явилися, і взагалі, як вони розвивалися. І тому пропоную переглянути нашу наступну рубрику цікавих фактів про шахи. Шахи походять від староіндійської гри 6 століття Чатуранга, чия назва перекладається з санскриту як «чотири підозріли війська», що включає в себе піхоту, кіноту, слонів і колісниці, які представлені в шахах пішаком, конем, слоном і турою. У 7 столітті гра перейшла в Персію і була прийменована в шатранж. Саме від перської мови відбулася назва шахи. Гравці говорили «шах», що від персидського означало «король», і «шах-мат», що з персидського означало «король помер». Дослідження показали, що шахи активізують обидві півкулі мозку, покращують творчі здібності, концентрацію, критичне мислення і навички читання. Тож не знаєте, як з користю провести час? Вчіться грати в шахи та влаштовуйте турніри з дорослими чи друзями у битві інтелектуалів. Такі цікаві факти про шахи. Тож давайте всі разом після програми будемо зустрінемося десь на якомусь змаганні і влаштуємо собі шахову гру, шаховий турнір. Так?
Карина. Да. Тож, я знаю, що ти дуже полюбляєш у нас тваринок, до речі. І котики – це одна з твоїх улюблених таких тваринок. А що ти знаєш взагалі? Як ти доглядаєш котиків? Добре. Як ти їхню шерсть вичісуєш, чи там, я не знаю, купаєш, можливо, їх? Що ти з ними робиш? Як ти доглядаєш? Розчісую. Береш розчіску і розчісуєш. Да. А чи купаєш ти котиків? Ні. Чому? Не знаю. Боїшся, що вони там якось тебе поцарапають? Чи ні. Чи вони... А боїться твій котик води, до речі? Да. Ну, напевно, ти його й не купаєш. А ще така одна дуже порада, я тобі скажу, що можна котиків просто вичесувати, коли у них шерсть дуже довга, то береш розчісочку або якусь щіточку спеціальну і вичісуєш їхню шерстку. Скажи, будь ласка, а ти в тебе котик, він довгошерстний чи який? Яка вона шерсть? Короткошерстня. Ну, також є особливого догляду потребують такі котики. Ну, в неї много шерсті. Особливо, коли він линяє, напевно, дуже багато шерсті і дуже багато доводиться вичісувати. Так. Ну, це, до речі, дуже всі котики, вони потребують такого догляду і вичесувати їх треба. І особливо така є, знаєш, порода котиків, як скукуми. У них дуже, зараз ми про них поговоримо і дізнаємося про цих кішок трошки більше, у них дуже пухнаста шерсть і вона така властивість у неї є, вона дуже кучерява. Ці котики також потребують такого догляду, вичесування постійного, регулярного, щоб завжди залишатися гарними. Тож пропоную переглянути вам про цього котика у нашій наступній рубриці. Маночкін – маленький пухнастий котик з коротесенькими лапками і довгим тільцем. Маночкіни дуже рухливі, можуть бігати швидше, ніж їхні довгоногі родичі. Полюбляють лазити по деревах. Вони здатні пробратися навіть у дуже вузькі щілини. Котики цієї породи життєрадісні, люблять людей, охоче граються і гуляють із господарями. Люблять збирати і нести до себе на улюблене місце речі, що сподобалися. Добре ладять з іншими тваринами, доброзичливі та миролюбні. Ну, ось і ще такий цікава порода котиків, маночкіни. Ми дізналися і про таких. До речі, як тобі цей котик? Клас. І він тобі дуже сподобався? Да. А що саме сподобалося цьому котику? Його спритність, чи його, можливо, там характер, чи його колір? Що він вміє пригати. Тобі подобаються котики, котрі вміють пригати? Да. Ну, це добре. Напевно, всім подобаються котики, аби вони не шкодничали. Да. Твій котик, до речі, шкодить в кімнаті твоїй? Щось пригає, щось вази там розбиває чи що? Ні. Дуже слухняний котик у тебе? Да. Чи ти його дуже добре виховуєш? Ну, то також котикам треба особливий догляд, виховання і всі ці корисні манери поведінки. Тож, на сьогодні це все. А ми з вами прощаємося. Далі переглядайте мультик від нас і до зустрічі. До побачення.